готова спецоплайка стала. Зупини. Та не надо. Вони знищені і боїться прямо. А, і ось ще одна спецоплайка. Постій. Все вийде. Так, ось там. Ти не може пустити. Підіженість. Перед. Все, стоп. Там ще справа, танк десь по нам шмаляв. Але наш командир попереду нас. Стоп, стоп, стоп. Панцер. Бачить. Ручу. Місті. Не рухайтесь. Окей, це рикошет, не крутись нас. Yeah, it's okay. It's destroyed. Yeah, it's easy shot. Just... Stop. Давай, взад. We've got the firefly. You need to defend it. It's so easy. Thank you guys for your marking. Keep going. Good shot, firefly. Good shot. Thank you. Що попереду? Рекам! Блядь, знищити. Давайте перший пост. Блядь, хуйово. Окей, норм. Давайте. Хорош. Але не в колеса. Будь-куди, але не в колеса, прошу. Хорош. Вулазь, бігом на мету. Саплайка. О, ще одна саплайка. Дві саплайки. Давай, Інка, тут. Ще одна. Почую. Вони на фронт припаси не привезуть сьогодні. Стоп. Тільки пробий, давай. Хорош. Поки місць на нього крути, в місті будь готовий здавати назад. Хорош. Тарді. Сі. По пумі. Так, вився приціл, де ви? Пумо. Хорош, тепер довертайте хантери, давай. Ух. Це дуже стільки дерев, що там не стріляє з автоматами крутою. Наааа! Найкращий! Тобто, в тебе є... А стоп. Стій. Ні. Я його, блін, бачу тільки броню. Я бачу броню. Вшивочку, все нормально. Це здається пантера, ні? Да. О, я хочу платити. Це вигіл. Гудбай. Давай. Так. Ось стоп. Повний стоп. Повертай. Так, кручусь. Довго кручусь. Нічого. Давай.